У Москві зараз триває щорічна підсумкова прес-конференція Путіна. Вона почалася 3 години тому. Участь у спілкуванні з російським президентом беруть понад 1200 представників ЗМІ з різних країн. Почав Путін, як не дивно, з економічних успіхів Росії і пообіцяв бюджет із профіцитом. Після цього очікувано посипалися запитання щодо катастрофічної економічної ситуації. На всі той відповідав з оптимізмом. Удаваний гарний настрій кремлівського лідера таки зіпсував український журналіст, який поцікавився у Путіна про долю затриманих Надії Савченко, Олега Сенцова та багатьох інших, а також скільки солдатів та військової техніки Кремль доправив до України. Незручні питання пролунали щодо анексованого Криму та міжнародних санкцій. Ось деякі тези путінських відповідей. То, що відбувається на юго-востокі України, це дійсно карательна операція. Но она проводится сегодняшними киевскими властями, а не наоборот. Ведь это не ополченцы Юго-Востока направили свои боевые подразделения к Киеву, а напротив, киевские власти подогнали вооруженные силы к Юго-Востоку. Мы не атакуем, ну, в политическом смысле этого слова, мы ни на кого не нападаем, мы только защищаем свои интересы. Поэтому дело не в Крыме. Дело в том, что мы защищаем свою самостоятельность, свой суверенитет. А отхапать у Мексики Техас – это справедливо. А то, что мы, значит, на своей собственной земле хозяйствуем – это несправедливо.